Моє бажання грати за збірну України говорить набагато більше, ніж мій паспорт, який я зараз тримаю в руках. Мені стало приємно, читаючи пресу, що люди зраділи моєму рішенню. А для людей, які проти цього, сподіваюся, я зможу особисто довести і зробити все, аби вони в мене повірили. Я розумію, що Ярмоленко і Коноплянка – ключові гравці. Я готовий грати на будь-якій позиції. У мене немає вибору, де скажуть, там і гратиму. Якщо поставити мене на місце п'ятого, можу і там зіграти. Я прийняв таке рішення, тому, звісно, співатиму гімн України. Знаю трошки початок гімну. Я не дуже хороший співак, але можу сказати текстом. Шневі меля Україна, ні слава, ні волі.